Траса Житомир-Сквира. Одразу ж за містом водіїв зустрічає знак про ямковість на дорозі. За кілька метрів починаються вибоїни та ями. Водії жартують, після кількох таких поїздок можна освоїти усі навики екстремального водіння. Зійшов сніг і зійшли всі латки, якими латали. Дорога на трієчку і не вище. Дорога на Попільню – це саме те, де я дуже часто їжджу. То можу сказати, що дороги там немає. Вся дорога – одна суцільна яма. На узбіччі дорога краща, аніж на трасі. Це вже про дорогу Виступовичі Житомир. Одразу ж за Черняховом починаються вибоїни глибиною у кілька десятків сантиметрів. Більшість водіїв вважають за краще проїхати ґрунтовим узбіччям, аніж залишити колеса на трасі. До Черняхова дорога ізумітельна. Ну, а Черняхова до Коростеня то не дуже. Дуже важко, звісно, передвигатися. Але нічого, так, ну, бажаємо кращого, звісно. А це вже ця ж сама траса, але у бік Бердичева. І якщо із Житомира до райцентру проїхати можливо, то дорога назад стає справжнім випробуванням зі стрибками авто на вибоїнах. А з Бердичева там же ж яма на ямі. В одну сторону зробили, а в другу немає. Як скочиш, тим більше зараз я ось був місяць назад, був такі ями, що навіть і сотню страшненько трошки їхати. Хоч бери назад, виїжджай на встречну і лупи. Оце така от вона їзда. У службі автодоріг області кажуть, почнуть латати ями, як тільки дозволить погода. Окрім того, вже заплановано ремонт ділянки від Коростеня до Житомира. А Сквирську трасу ремонтуватимуть наступного року. Є в постанові Кабінету міністрів для роботи поточним ремонтом, капітальним або ж реконструкцією. Тобто ліквідація ямковості на цих ділянках – це тимчасовий захід. Будемо чекати повної заміни дорожнього одягу. Стосовно РГ-17, служба автомобільних доріг має намір провести державні закупівлі для замовлення проектної документації на проведення капітального ремонту ділянок цієї дороги.